Хмельницький міський голова додав балів, натомість депутатський корпус спасував. Громадянська мережа «Опора» оприлюднила свіжі рейтинги публічності та прозорості органів місцевого самоврядування нашого міста. Активісти досліджували три гілки місцевої влади – мера, виконавчий комітет та депутатський корпус. Оприлюднені електронні декларації муніципалітету, інформація про генплан та політика відкритих даних за допомогою порталу MyCity додали плюсів до індексу публічності. Якщо минулого року Хмельницький посідав 15-те місце, то цього року наше місто отримало 10-те, війшло у 10-ку міст з задовільним рівнем публічності. Утім, рейтинг міг би бути кращим, кажуть опорівці. Спасували міські обранці. Мовляв, передвиборчі обіцянки майже не виконують та й звітують неохоче. Половина депутатського корпусу взагалі забула про цей обов'язок, а решта вдалися до формальних відписок. Яку лавочку де встановили, де там вікна якісь поставили, там де що і як вони далі будуть це робити. Тобто тільки у 8 звітах наявні дані про підсумки роботи в міській раді. І лише в деяких є згадки про передвиборчі обіцянки місцевих депутатів. До слова, публічне звітування – слабке місце не лише міських депутатів, а й мера. Події, за висновками опори, не було вже 2 роки. Ми вирішили дізнатися, чи легко потрапити до мера на прийом. За думкою звернулися, власне, до хмельничан. Мені кажеться, не важко. Пробували? Поки що не потрібно було. Треба записуватись, попробуй попади. Ну я ще не йшла, йшла до заступників, ходила, і вони мені багато обіцяли, але нічого не зробили. Думаю, що не дуже важко. Я думаю, що нормально, позитивно. Люди з нашого дому по поводу щочика попали, ви знаєте, і швидко відреагували. Та не мером єдиним. Цікаво, що серед опитаних нами хмельничан лише одна людина знала про існування депутата на окрузі. Звітує перед вами депутат ваш? Так, да, збирає на цьому самому, де там, на мікрорайоні збирає, звітує, що зробив, що я позитивно відношуся. А решта опитаних про депутатську діяльність ні сном, ні духом. Ну, останні 2 роки не знаю. Я вважаю, що вони представники, але рішають свої питання, але не наші. К сожалению, не знаю, я не интересовалась, а вообще-то интересно было бы знать. Ні, і навіть не хочу знати. Чому? Бо толку ніякого. Тим часом опорівці пояснюють, знати владу в обличчя необхідно. Лише таким чином ми навчимося їх контролювати, а вони прозоро працювати. Юлія Астафурова, Сергій Рибчинський, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.